якісніше працюємо, ніж правоохоронці. Не в останню чергу, тому що ми ж знаходимо, та, а вони ні. Це, як на мене, доволі такий об'єктивний критерій. В них можливостей більше. Коли там всі досліджували, ну, я Янукович Лікспре, та, там, структуру власності Януковича, структуру власності Курченка, то ми ж розуміємо, що для співробітника, там, для слідчого Генпрокуратури, в нього є можливість дізнатись буквально там одним запитом, яка компанія куди перераховувала гроші. Ну, в нас же там банківська система це все зберігає. В нас є спеціальна державна структура, яка відслідковує ці всі транзакції. Дізнатись про них проблем немає. Ми цього, до речі, не бачимо. Чому, зрештою, жодного результату немає? Ну, це, власне, показник якості роботи правоохоронних органів. Взагалі, дуже дивно інколи виходить, коли ми там спілкувались влітку ще з правоохоронцями, коли їх це все ще цікавило, то минулого літа, то виявлялось, що вони, ну, інколи не знають таких якихось очевидних речей там про ті самі держреєстри. В мене колеги виходили такі дуже здивовані, тому що якщо ти розповідаєш співробітнику по боротьбі з економічними злочинами про ІРЦ, ну це ж якось дивно.